Всемогутный вечный Боже, святло верного люду, ласкаво наполню весь свет Твоею хвалою, и дай познать Тебе усим народам узянь Твоей правды, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живее благодарю суетностью Духа Святого, Бог прозусе веки и вечные. Читание книги мудрости Сираха. Похвала мудрости Твоей самой, и прославлена мудрее начала своего народа. На сходе наивысшейшего нема открыли уста свои, и перед его могутностью будет восхвалять себе. Тады загадал мне створитель вечного, той, кто створил меня, выслушал место немногожатых, и сказал: у Якубе поселися и успадшему прими Израиля. С-под веку самого початка и он створил меня, и николи я не перестану рисовать. У святым шахте перед ним я служила, и так рисовалась на Сионе. И он так само дал мне отношение к волнованию в городе, в Иерусалиме улад моя. Укоренилась я в прославленном народе, во власти Степана, успадшем Егоне. Это Слово Божие. Дякую, Пане. Читание послания святого апостола Павла для Ефесцев. Благословенный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяляким духовным благословением на небесах. Бо Он выбрал нас у им перед створением свету,
как мы были святыми и беззаганными перед Им у любові. И Он предвизначив нас для усиновления праз Иисуса Христа, как для уподобания Своей воли, для хвалы Своей прославленной ласки, якою Он одарил нас по умилованию. Почувши про вашу веру у Иисуса Христа и про любовь до всех святых, не перестали дякувати вас Богу, успоминаючи вас у молитвах своих, как Бог Пана нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа мудрости и объявления у познании Его и просветлил Божие сердце вашего, как вы верили, учим надея покликания Бога, и якое багаття славної спадщини Ягоної сярод святих. Это Слово Божие. Дякую вам, Богу. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana. Na początku było Słowo, i Słowo było u Boga, i Bogom było Słowo. I ono było u Boga spred wieku. Усьо без його сталося, і без його нічого не сталося з того, що сталося. У нім було життя, і життя було святком людей, а святло світить у темряві, і темря не огорнула його. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я Ягоне було Ян. І він прийшов для свідчення, як засвідчить про святло. Как усе поверили из Его. Не был он святлом, а был посланным, как свідчить про святло. Было святло правдивое, якое освятляє кожного чоловіка, який приходить на світ. У світі було, і світ з Його стався, і світ не познав Його. Прийшло до свого, і своє Його не прийняли. А тим, хто прийняв Його, дало владу стати Божими дітьми, тим, хто вірить у ім'я Ягоне, хто ні від крові, ні від жадання тіла, ні від жадання мужа, а не від Бога народився. Слово сталося тілом і посадилося між нами. І бачимо ми славу Ягону, славу, якою має від Отця одинородний, повний ласки і правди. Ян свідчить про Його і ускликає, кажучи: «Гэта був той, про якого я сказав, за мною йде той, який опередив мене, тому що був раніше за мене. І з повноти Ягони йому всі прийняли ласку замість ласки, бо закон був дадений праз Моїсея. Ласка і правда сталися праз Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Одинородний Бог, який во лоні Отця, Йому обвестив.
Гэта слова Пана. Учора розпочали новий календарний год. І напевно, коли розпочинаємо год, так само, ми люди, будучи розумними людьми, так само складаючи взаємне зречення один одному, даючи пожадання, ми будуємо, починаючи год, так само свої плани. Але з побудовою плану треба бути осторожним. Чому? Не здарма ж говориться у народі. Хочеш розсмішити Бога, розкажи йому свої плани. І в этом є певна логіка, певне раціональне зерно у этом выразе присутніче. І ось до этой певної осторожності закликає так само Слово Божие, а рішення Слово Божие навпрост пропонує нам, будуючи своє життєве плани, ці на год, ці на все життя, робити це у контексті плану Божого. Бо з мудростю чоловіка буває по-розному. Як каже апостол Павел у першому посланні до Коринфянам, мудрость этого света есть неразумность перед Богом. Як написано, ловить мудрых у хитрости их. Это Господь ловить мудрых, нібито мудрых людей у хитрости их. І ще Господь ведає розважання мудрих, що я не маю. А тому той, хто будує свої плани, опираючись на своїй мудрості, він розсмішить Бога. І проживши черговий год, знову ж таки не захоче ніяк підводити виники Богу, тому що і виники марні. Як плани нерозумні, то виники угоду завжди марні. А Слово Боже хоче нас наповняти своєю мудростю. Пророк Даниил заохочивали, отрознивали мудрость этого света от мудрости Божией. А он каже, что у Бога, пророк Даниил в другим разделе, у вершах 20-21, каже, у Яго мудрость и сила, и он меняет часовые поры, собирает царов и ставит царов, дає мудрость мудрым и познание разумным. І ось коли чоловік будує свої плани, але опирається не на мудрості уласні якоюсь марністю, які так хочуть збудувати свої плани. А ось з цим договориться, ось тут проучаться, ось там схитрити, ось там їх проводити, там достосуватися. І думають, що саме мудрий світ. Але це глупота. Як так чоловік думає, як ми такі гульні гуляє і забувається про Бога, то тоді ніколи йому не захочеться підвести виніку ні года, ні так само життєво. Але це ж не карнавальне нам. І ось вельми добре думати на початку года, що треба буде підвести виніки года. А тому варто нам на початку года вслуховуватися у мудрость Божу. А сьогодні Слово Боже у посланні до Ефесців нам розкриває Божий план. І апостол Павел говорить вельми знаменні слова. Йом, це значить Христос, предвизначив нас для усиновлення. Раз Ісуса Христа, Бог предвизначив нас. У Бога такий план є на кожного з нас. Це значить, що життя наше заплановане, воно закодоване. У нашому житті немає ніяких випадковостей. У нас усе відбувається згодно з планом Божим. Або ще більш докладно. Бог нам цей план пропонує. План, який завершиться чарівним виником.
невероятным выником. Мы уходим в владарство Божие, мы осягнем той уровень счастья, про який нам не може марити. Це Божий план для кожного з нас. Але ці спрацює в нашому житті, ці ні. Це залежить від того, на якої мудрості ми будемо своє життя будувати. Ці на своїй людської земної, що є марністю перед Богом. Або на той мудрості, якою захопляється і автор книги «Мудрості Сіраха», прославляючи мудрістю у першому читанні, каже, що похвала мудрості у її самої, а після говорить шмат узвишеним словом на похвалу мудрості Божої і про те, як Бог мудро діючає у народі Авраама. Бо акурат він поселився у народі Авраама і хоче діючати. Але весь час покидає народ Авраама і кожного з нас вольним чоловіком. І все залежить від нас. Ось на такий настрой накеровує нас Бог на початку Нового року. Як ми не боялися будувати свої плани, а як ми боялися будувати свої плани виключно на своїй мудрості, бо можемо розчаруватися. Як ми, будуючи свої плани, захочували Слово Боже, озиралися на Бога, який для нас має свій план. І у той час, коли будемо наповнятися мудрістю Божою, коли будемо розпознавати присутність Божу у своєму житті, то життя наше, хоч і буде мати випробування, терпіння, але врешті-решт, наприкінці року ми зможемо підвести виники, які будуть нас задовольнити цілком. Ми не будемо становитися до тих виників, тому що це буде наше життя, неповторне. І воно буде невероятним, і воно буде чаровним, тому що в нім буде присутнічати Бог. Важно, як ми були здольні з Богом співпрацювати. Нехай Бог одарує нас своєю мудрістю і дозволяє розпознати кожному з нас свій особистий план на це земне вандровання. Амінь. Визнаємо нашу віру. Віру одного Бога. Створителя неба и земли, усього бачного і небачного, первоначального Пана Ісуса Христа, Сина Божого одинородного, з Отця народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, світло от світла, Бога справедливого, Бога справедливого, народженого, а не створеного, одиносутного Отцу, ради якого сейчас слава. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и установился от Духа Своего, сделал Марию, и ставший человеком, укрыжованный, как сам за нас, примонский властью, был замужем и похованным, и на третий день воскрес, свободы Писания, и взошел на небо, всякий пророчится, и снова приступаем, судить живых померлых, и его благодарство не будет царства. Веру в Духа Святого, Пана Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял по веру в один святый католический апостольский престол, вызнаю один рост для отпущения грехов и шкарал совершения померлых и життя вечного в будущем свете. До нашого Бога Отця, який для кожного з нас має
индивидуальный план избавления, представим молитвы и просьбы, какие маем у своих сердцах. Молимся за супольность Костела, как шукаючи правду у своей щоденности, и он исполнял Божию волю, якую покинула нам традиция апостолов. Тебя просим. Помолимся за арципастора нашего Костела. Нехай, ідучи за Христом, он ніколи не відходить від кірунку правди, надії і любові. Тебе просим. Помолимся за христианские пары, нароченство и служенство. Нехай доброзичливость, повага один одного и лагодность будут моральным, категоричным императивом их служенского життя. Тебе просим. Помолимся за католицкую молодь, яка вибрала для себе нелегкий шлях добра и правды. Нехай не вагається приймати отказные и тяжкие решения, сутыкающиеся с проблемами, складностями и помилками на своей життєвій дорозі. Тебе просим. И врешті молимся за нас, тут присутных, для того, как єдність і повість лучності, яку ми маємо у Христі, стали для нас подмурком нашего доверия до Пана Бога. Как здесь сняючи ягоне решение у сакраментальной таємниці, мы завсюди пам'ятали про Божию мудрость и ягоную присутність у нашем житті. Тебе просим. Можна швидше почути молитви і просьби, які ми з вдячністю і довірою зносимо для себе через Христа Пана нашого. Молитесь, братья и сестры, как молю вашу офляру, принял Бог и сердцу всемогутнее. Ojcze łaskawy, ja świecę, że Ty rozbawiennym narodzeniem Twojego Syna, i jakie pokazał on szlak prawdy, obiecał życiu wieczne, przez Chrysta Pana naszego. Pan z Wami. O,
Тобі складає подяку. Пані святої, всемогутний вічний Божа, през Христа Пана нашого. У нім сьогодні заяснив таємничого об'єм, який при нього слава збавлення. Каді Твоє слово прийняло нашу недосконалую натуру, смиротный человек был вознесен до вечной славы, и уже на земле мы стали споткаемцами неба тому. Небо и земля за вопием спевают Тебе новую песню, и мы с усими хорами ангелов прославляем Тебе. Разом с ними скликаючи. Святый, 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 Богу всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, Справді, Боже, Ти святий, храніцю всілякої святості. Тому в єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес і послав на апостолів Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутний Боже. Освяти Ты дары Свою Духа Твоего, как они ставишься для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он добровольно выдал себе на муку, взял хлеб. И подякую складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет віддано». Подобним чином, повечерю, взяв келих, знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з його все, бо це есть келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита, діля отпущення грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця віри. Вызнаем Твоего воскрешения и чекаем Твоего Христа в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых устами Твоего Сына, даруем Тебе, Пане, хлеб життя, яким збавлення, дякуючи, що учинив нас годними, стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как у всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про Костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаливай его любовью разом с Папом нашим Францишком, Бискупом нашим Казимиром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якие поснули у надеи на воскрешение, про всех, кто у Твою ласце дошел с этого света. И дозволь убачить святого обличия Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу житті вечной. У едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и Абраником, со святыми апостолами и всеми святыми, якие спрадвеку поддавались Тебе, как змеи мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа.
Раз Христа з Христом і у Христі, Тебе, Божойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Сын Божий, ставший человеком, как мы могли стать детьми Божьими, тому полной удячности осмеливаемся оказать. И заховали всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыска Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодатство и милость хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, а на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно з Твоєю волею, а даруй Його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Супокой Пане, нехай завжди буде з вами. И с Духом Твоим. Пожадаємо ближньому супокою. Благословленные, покликанные на вечеру яблоню. Ранее, я не варты, как Ты пойшов на небе, а я скажу только слово, и будет здоровье наша.
Ангел наш Боже, покорно Тебе просим, разведай сакрамент очисти нас от грешной сильностью, и да поможе досягнуть жаданого избавления, крас Христа Пана нашего. Объявлено. У гэтым тыдні будем мець урачыстасць 6 студзеня обновления нашего Господа Иисуса Христа. Гэта урачыстасць абавязковая, традыцыйна яшчэ называецца гэта свята трох каралёў. І у гэты дзень мы павінны праслаўляць нашага Бога на літургіі, на святой мшы. А таму запрашаю на гэтую малітву тут у касцёле Святого Александра. Отбудется святая мша о године 11:30 и о године 18 увечері. А так само подчас кожної святої мши будьте благословенства крейда, золота, кадила, так як традиційно гэта робиться у гэты день. Сьогодні так само ще святая мша відбудеться о 18 годині увечері. Усім дякую за супольну молитву, після благословенства Божого, ще помолимося за нашу Галичину, Білорусь, особливо пам'ятаючи про тих людей, хто терпить у неволі, хто так само досвідчив криш репресій. Нехай добрий Бог благословляє нашу Галичину і нехай нашій батьківщині так само для усього народу благословляє той план супольного життя, у яким будуть заховані принципи правди і справедливості. Повстаньмо у Дому Божого благословенства. Pan z wami. I z duchem Twoim. Бог, границы и початок усякого благословения, нехай щедро одолить вас свою ласкою, и на протягу всего года заховая вас в добром здоровье души и тела. Amen. Нехай Бог заховает непорушность вашей веры, даст уверенность в надежде, верность в любови, яка это поможет вытравить во всех выпробованиях. Нехай Бог заховает в спокое ваше життя и справи, теперь и завсёды вслуховує ваші молитви и счастливо приведе вас до життя вечного. Благословимось могутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сидя на вас и застанется назавсёды. Идите у меня Божие. Богородица Панна, послухай нас, Мать Бога, ты стояла под крыжем и так шмат терпела. Коли твой сын Иисус помирал на крыже, просим тебе, наша Мать и Королева, за тых, кто найбольше путує. Просим тебе словами летания этого часу, словами летания наших днем. Кире Эльсон. Езу, почуй нас. Отче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Троица Один Божа, Мати тих, кого шукали, Мати тих, кого схопили уночі, Мати в'язнів, Мати наполоханих, Мати застрелених, Мати тих, хто на допитах, Мати несправедливо покараних, Мати працівників, Мати студентів,
Молися за нас. Маті вірних акторів, Молися за нас. маті тих, хто каже правду, Молися за нас. маті тих, кого немагчыма подкупить, Молися за нас. маті осиротелых, Молися за нас. маті збитих, Молися за нас. маті тих, хто страчив працю, Молися за нас. маті тих, кого примусили подписать документы, что пяречат сумлению, Молися за нас. маті дзяцей, які сумуюць па зняволеных бацьках, Молися за нас. маці сплаканых, Молися за нас. маці занепокоеных бацькоў. Молися за нас. Ягню Божий, які береш на себе грехи світу, Даруй нам Пане. Ягню Божий, які береш на себе грехи світу, Вислухай нас, Пане. Ягню Божий, які береш на себе грехи світу, Змилуйся над нами. молися за нас, Святая Богородица. Расстарайся мы вовремя за Царем Христовым. Молимся, просим Тебя, Матерь, надея для миллионов покруженных, дай нам служить в свободе и правде, в верности Тебе и Твоему Сыну. Amen.